Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Прес-центр продовжує свою роботу. У студії Юлія Сирота. Будемо говорити про сезон грибний і початок тихого полювання, до якого багато хто звик і, можливо, кожного року його підтримують. Отож, у студії, у прес-центрі беруть участь Ольга Ломоносова, сімейна лікарка, та Володимир Земляний, поціновувач тихого полювання. Вітаємо вас. Отож, грибний сезон розпочато. І з такою погодою, з такою осінньою порою люди починають все частіше, особливо вихідними днями, виходити на тихе полювання. Пані Оля, от з приводу тих звернень, яких, можливо, кожного року стається, і стається їх однакова кількість, або, можливо, трошки більше, все ж люди все одно потрапляють до лікарень. З чим це пов'язано? Можливо, це неочікувано, можливо, це люди справді вже грибники, але все одно їм доводиться потрапити по допомогу до лікарів, так? Так, дійсно, такі випадки трапляються, і це не обов'язково будуть люди, які грибів не знають. Це можуть бути люди, які вже давно займаються тихим полюванням, але гриби, вони схильні до певних мутацій, тож трапляються випадки, що навіть досвідчені грибники плутають їсні гриби, сісні гриби з нез'їсними. І таким чином вони вживають в їжу вже отруйні гриби і таким чином потрапляють до лікарів. Зазвичай кількість пацієнтів, які потрапляють з отруєннями, вони майже завжди однакова і потребують вони як можна скоріше отримання медичної допомоги. Так, про таке втручання медичне ми поговоримо трошки пізніше. Зараз хочеться познайомити вас з грибником, так, досвідченим. Скільки років, пане Володимире, ви полюєте на гриби? Да, ну вже десь років 40 я займаюся цим полюванням тихим. Вот. В моїй практиці не было такого, чтобы кто-то из моих знакомых именно вот получали отравление. Но буквально недавно, ну сравнительно недавно, мои одни хорошие приятели, вот приехав на дачу, вот увидели у себя шампиньоны, маленькие шампиньончики в траве. Они собрали их, нарезали, нажарили. Вот. И потом почувствовали, что что-то пошло не так, и по всей вероятности они поняли, что какое-то отравление пошло. Они вовремя обратились по медичную допомогу. Да, по медичную допомогу. Вот. И там это самое, взяли у них анализы, и оказалось, что это бледная поганка. Угу. Вот ось я так можно покажу. Спутати, так, звісно, да, коли вони маленькая маленькие. Бледная поганка, она в очень юном возрасте, будем так говорить, очень похожа на шампиньон, на маленький шампиньон. По вкусовым качествам определить очень сложно, очень сложно. Вот. И на вид, ну, один к одному. Вот мои хорошие вот эти самые друзья вот, вот таким образом отравились. И за счет того, что они вовремя обратились за медицинской помощью, вот у них все сейчас хорошо, вот они побували в реанімації. А справді, реанімація, так? Це одразу реанімаційне відділення, так, пані Олю? За який проміжок часу людину врятовано? От скільки треба, щоб годин, щоб вона максимум перебувала вдома, щоб можна було ще її врятувати? І коли вже це складніше зробити? Ну, по-перше, це залежить від того, яку кількість грибів людина прийняла. По-друге, це залежить все ж таки, чи це були тільки отруєння гриби, чи це було ще щось, що людина вживала в їжу, тому що кількість яду, який потрапляє до організму людини, він залежить від кількості, можна так сказати, розбавлений чи концентрований. І також це залежить від типу токсинів, які гриби людина вживала, тому що грибні токсини, вони поділяються на три типи. Це гастроентеротропної дії, нейровегетативної дії та гепатонефротропної дії. Тож, в залежності
залежності від того, яку кількість, який саме токсин потрапив до організму людини, несприятливі події можуть розвиватися від 60 хвилин і до 3 діб. Ну, звичайно, якщо людина як тільки отримала якісь несприятливі почуття з боку свого організму після вживання грибів, вона якнайшвидше має звернутися по медичну допомогу. Якщо ж це кількість токсинів невелика, яку людина прийняла, то можна обмежитися амбулаторним прийомом, сорбентами, промиванням шунку, таке інше. Якщо ж це велика кількість, та ще сприяє цьому вживання, наприклад, алкоголю, то такі люди, як зазвичай, потрапляють до реанімаційного відділення, і для того, щоб людина прийшла до тями і більш-менш себе почувала, проходить десь близько 2-3 діб. Угу. Тобто за 3 доби вже можна сказати, що стан або стабілізувався так у людини, або, можливо, сталося погіршення. Так? Ми можемо визначити вже. Звичайно, що мутації, про які ми говорили, грибні мутації, теж трапляються. І, пане Володимире, вам також доводилося бачити це, так? Як, наприклад, біля здорового їстівного гриба, який безпечний в їжу, можуть біля нього бути і дуже небезпечні. Так? Да, вот сейчас в нашем регионе очень много паутинника оранжево-красного. Его можно спутать с масленком. Да, его можно спутать с масленком. Мои одни знакомые насобирали. И хорошо, что они мне показали, что у них в лукошке. И я вплоть до того, что пришлось после этого гриба руки мыть, потому что он очень токсичен, ядовит. И очень-очень похож на особенно такую дождливую погоду, когда у масленка шляпка блестит, и у него тоже блестит шляпка, и они практически один в один, да. Вот паутинник такой, опасный гриб у нас в регионе есть, будьте осторожны с этим грибом. Угу. Ну, справді, треба не забувати ще й про цінність грибів, так? Якщо ми просто їмо звичайний їстівний гриб, то він дуже корисний, і для нашого раціону це було би добре, якби ми вживали гриби. Отож, яка цінність грибів? Ну, цінність грибів, вона достатньо висока, тому що гриби містять певну кількість білків, тому що це білковий продукт, також містять достатню кількість мікроелементів, там і фосфори, і вітаміни. Тож, якщо здорова доросла людина вживає в їжу сісні гриби, то це дуже добре. Але треба вважати на те, що білки у грибах знаходяться у вигляді полісахаридних комплексів, тож для їх засвоювання, для того, щоб покращити засвоювання, краще вживати більш подрібнені і ретельно приготовані гриби. І рекомендовано не вживати у їжу гриби маленьким діточкам, людям похилого віку, а також особам, які мають захворювання важкі шлунково-кишкового тракту. Тож, важкі для перетравлення, так? Так, так. Вони важкі для перетравлення, тому що білки грибів, вони як зв'язані з хітиновою оболонкою, і вони дуже важко перетравлюються. Але от ось печериці, наприклад, вони мають певний фермент, який допомагає перетравлювати цей хітин, і тому печериці, вони більш вживані у нас на сьогодні, і це гриби безпечні, тому що вирощені у штучному середовищі. Угу. Але ж не зрівняти, так, штучний гриб, от пан Володимир, мабуть, знає, що штучний так, не так пахне і взагалі до смаку більше, мабуть, лісові чи такі от, які в посадках можна знайти. Так, звичайно. Так. Ну, трошки розкажіть, де ви гриби знаходите. Ну, я так чула, що ви можете де завгодно знайти гриби. Да, ви бачите їх вже. Я іноді і в центрі міста знаходжу гриби. Так. Ну, зараз от дуже багато груздей. Вот, на Победе, на третьей косе, ну, туда очень далеко идти, конечно. Вот там сейчас, вот прямо сейчас, там грузди, причем в больших количествах, и очень вкусный гриб. Конечно, он очень хлопотный в обработке, его пока перечистишь, пока перемоешь. Вот, я никогда не нарушаю технологию термической обработки. А вот. Что вы робите с грибами? Вы замочуете? Чи... Нет, как? Вот именно грузди надо обработать, почистить их. Вот. Я их один раз отвариваю,
Вот. И потом неделю, а то и полторы вымачиваю воду, меняю и периодически пробую их. Если горчинка ушла, значить, гриб можна засалювати вже. Гриб можна засалювати. Це для засолювання, да, так? Для засолювання. Якщо так. Це гриб для приготування їжі одразу, то чи потрібна така технологія замочування? Якщо ви знаєте, точно знаєте, що це масленок, його достатньо обработати, зняти пленочку, помити і один раз отварити. І все. І далі вже можна робити з ним все, що угодно. Но є гриб, який, от я його зараз покажу, це свинушка тонка. Я его по жизни консервировал, ел, вот, но последние данные этих самых микологов, в нем есть антиген, который накапливается в организме. Вот. И я этот гриб ел, и все нормально. Я не нарушал технологию, термическую технологию обработки. Я его 3 раза отваривал, и весь вот этот антиген, он практически уходил. Вот. Ну, в последнее время я отказался от этого гриба, и я его сейчас просто не беру. Угу. Вот. Ну, краще вже їсти ті, які, да, яких вдосталь, так, да, і в яких немає таких показників. Да. Це які гриби, наприклад? Ті, які можна знайти у нас, на нашій території? Это белый гриб, подосиновик, подберезовик, разновидности маслят, вот, ну, лисичка. Потом, лисички є в нас? Да, на є. От в Дніпродзержинських лісах і лисичка, і рижик є. Да, угу. Просто є міста, от кожен грибник знає свої там потайні міста, які нікому не розповідає. Да, я навіть от з супругою, коли ми заходимо в ліс, вона йде по своїм містам, я йду по своїм. Ви не розповідаєте. Да, ми потім перезванюємося, да. Угу. А насправді зараз вже не такі густі ліси, заблукати складно, так, то грибів можна знайти і отримати задоволення від цієї процедури. Але ж, пані Олю, теж хочеться наголосити все ж так, щоб люди були обережними, тому що лікування потім складне. Як впливає отруєння на подальше життя людини? Чи потрібно дотримуватись дієти спеціалізованої? Чи потрібно якось тримати себе хоча б декілька днів після того вже на препаратах, на якихось, так, щоб відновити свій організм? Ну, зазвичай, знову ж таки, наголошу на тому, що це залежить від типу токсину, який знаходився в грибах. Якщо ж це гастроінтестинальний токсин, то такі пацієнти, вони швидше виходять з цього стану, і вони дуже швидко приходять до свого звичайного способу життя. Пацієнти, які страждають від нейровегетотропної дії токсинів грибних, то такі пацієнти зазвичай трошки довше виходять з стану отруєння, тому що ці пацієнти потребують більше ретельного, скажімо так, лікування, вони, бо в них страждає нервова система, в них трошки з пам'яттю, з координацією рухів, там страждає на цьому плані нервова система. Тож такі пацієнти для того, щоб повернутися до звичайного життя, вони трошки довший час виходять. Це приблизно 2 тижні, може бути і місяць, якщо це була велика кількість вживаних грибів. Ну, якщо це гепатонефротропна дія, ну, печінка у нас – це єдиний орган, який досить швидко, ну, по зрівнянню з іншими органами, досить швидко відновлюється, тому при ураженні печінки, так, це тривалий термін лікування, близько півроку, і це навіть антибіотикотерапія таких станів, але ці пацієнти, вони також виходять, ну, можна сказати, повністю відновлюються, але також за більш тривалий час, це півроку, рік. Так, тобто справді лікування може бути дуже серйозним, особливо якщо отак людина постраждала. Справді треба вважати, треба враховувати усі нюанси. Але ж, пане Володимире, от кажуть, щоб перевірити гриби, от ви, наприклад, зібрали якусь кількість і ретельно передивляєтеся. Справді, якщо людина не дуже розуміється на грибах, краще цього взагалі не робити. Якщо ви пішли, наприклад, з відомим грибником, вже досвідченим, то ви можете довіритись йому і
запропонувати переглянути все, що у вас є в кошику. От, як ви казали, так, вам довелося все викинути і помити руки після того. Так, ось така ситуація може бути. Але якщо ви вдома самі, наприклад, то які є заходи, які заходи безпеки? Що я маю на увазі? Це, наприклад, там відварити, подивитися, чи там перевірити на чомусь, чи пошукати в словниках. Зараз багато таких є словників, де можна побачити гриби, їх опис і наголошення на тому, що ці гриби можуть бути схожими на їстівні, наприклад. Єдинственний совет можу дати, якщо ви хоч на 1% сомневаєтесь в этом грибочке, вибросите, не беріть. Вот. Если вы на 100% знаете, что это масленок, если вы на 100% знаете, что это белый гриб, но тогда да. Но есть еще такой гриб, называется желчный. Он абсолютно один к одному похож на белый гриб сетчатой формы. Вот. Он не ядовит, но он горький. Он просто горький, он несъедобный. Вот. И когда вы нашли, например, в лесу белый гриб, не обольщайтесь, вы должны... Это может быть это может быть желчный гриб. Как его проверить? Его надо ножку срезать и просто языком попробовать. Если он горчит, значит, это желчный гриб, просто выбрасывайте и не сомневайтесь даже. Вот. Если он вкусний, значить, так білий. Бачите, як грибники перевіряють. Так, справді, якщо вже будемо говорити про ті гриби, які ми купуємо в магазині, то вони переважно усі я маю на увазі, вирощуються у штучних умовах, і до цих грибів немає питань. Але якщо ми, наприклад, купуємо гриби вже залежені, якщо вони там не першої свіжості, вони теж можуть бути шкідливими для нас. Отож, пані Олю, розкажіть, в чому може бути шкода, і чи правда треба готувати такі гриби? Якщо він трошки потемнів, наприклад, він був світлішим, так, в холодильнику полежав 2 дні, наприклад, все. Вже можна його або викинути, або деякі господині економлять, так, залишають на приготування, перемивають і готують далі. Так от, чим це може завершитись? Ну, зазвичай гриби, що знаходяться у магазині, яких купують люди для щоденного вживання, вони більш-менш зберігаються приблизно 3-4 доби у прохолодному середовищі. Максимальний термін зберігання таких грибів – близько 7 днів. Але це якщо певна температура повітря у цих грибах, і якщо ж вони не потемніли, не з'явилася пліснява, не з'явилася слиз на шляпці, то такі гриби ще можна вживати. Якщо ж це гриби, які дуже довгий, тривалий час лежали на поличках магазину, то такі гриби можуть покритися слизом, то вже їх вживати у їжу не можна. Якщо ж там десь невеликі якісь, скажімо так, подряпинки, зміни кольору, то такі частинки можна вирізати і тоді вживати ці гриби звичайним способом. Але такі гриби бажано приготувати одразу. Ну, а найкраще, звичайно, не купувати залежені гриби, а купувати тільки свіжі, які мають рівний тон шляпки, світлі, які не мають слизу, які не мають там ознак гниття, плісняви, таке інше. Угу. Так, зрозуміло. Справді, ми зараз дізналися майже все про гриби, про цей сезон, який буде. Пане Володимире, скільки найбільше грибів вам вдавалося приносити додому з одного такого походу в ліс по гриби? Ну, це давно було, звісно, не пам'ятаю вже скільки років назад. От іменно з Побєди, з третьої коси, я принес 36 кілограмів. 36 кілограмів? 36 кілограмів, єлі допер. 36 кілограмів. Є такий гриб, називається тополєва рядовка. Вот. Енциклопедична тополєва рядовка, а так його називають валуй, просто валуйчик. Вот. І якийсь був рік такий дуже грибний, і я коли зайшов в ліс, я коли зайшов на третю косу, я просто сел на корточки і пополз. Я їх косив, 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 косив. І коли я вже встав, жодного чи що? Ні, я залишив дуже багато, тому що все, що я зібрав, я спробував, що я от це я унесу 36 кілограм, а більше я не зможу унести оттуда.
Вот, я ставил, когда уходил, конечно, я так закрывал глаза, потому что, ну... И хочется же зебрать, да, еще, звичайно. Не хочется зебрать, а они просто вылазят и говорят, возьми меня, возьми меня. Володимир, цього року який грибний сезон очікується? Дощів було не дуже багато, вот так? Вот сейчас, если будет погодка хорошая, будет очень много грибов. Хотя уже выставляют там в интернете, что есть грибы, нету сейчас пока грибов. Я ездил вот в Гвардейское недавно, ну, дощ пройшов, а до этого було сухо. Угу. Тому чекаємо, чекаємо. Да. Ну, вже от якраз розпочато, вже, я думаю, цими вихідними вже хтось поїде до лісу, чи може просто на косу, як от як пан Володимир це робить, побачити там гриби. Звичайно, будьте обережні. Хочеться ще наголосити ще раз на тому, що справді їстівні гриби є, їх багато, але треба бути дуже обережними, уважними, слідкуйте, бережіть себе. Отож, сьогодні в прес-конференції брали участь Ольга Ломоносова, сімейна лікарка, і Володимир Земляний, поціновувач тихого полювання. Дякую вам щиро за те, що взяли участь в нашій прес-конференції. А ми зустрінемося з вами вже у понеділок об 11:15. До побачення.